Із середини 90-х років у Нижньому Бистрому функціонує школа з інтернатним типом проживання. Діти тут навчаються, харчуються 4 рази на день, є у закладі і дитячий садочок, спортивний майданчик. Учні проводять тут свій вільний час та відвідують позашкільні гуртки. Оцей кошик ми робили для конкурсу «Воскресний посвяток». Ось наші дітки, самі менші дошкільної групи, вони виготовляли під керівництвом вихователів такі от кошечки. Із понад 130 учнів 80 тут і проживають. На території гімназії працює пансіонат. В цій кімнаті у нас проживають дівчатка, вони маленькі, дошкільнята, вони дуже люблять цю кімнату, постійно граються, бо дуже в них багато ігрушок, але на даний час нас ремонт йдуть. Тут у Ольги стоїть її одяг. Пані Марія із сумом застеляє дитячі ліжечка. Бо чи повернуться сюди діти після канікул, наразі питання відкрите. У 2018-му заклад реорганізували у гімназію з пансіоном з цілодобовим перебуванням учнів. Та на освітян чекає ще одна реформа. Згідно прийнятого закону про повну загальну середню освіту, при гімназії не може бути пансіону, тобто не можуть діти цілодобово проживати у закладі. Тому згідно цього закону пансіон може бути тільки при ліцеях. Виходить так, що наш пансіон потрібно ліквідувати, тобто закрити. Під питанням і робочі місця персоналу. Пані Тетяна вже майже 40 років працює тут вихователькою та вчителькою. Куди піти, якщо пансіонат зачинять, не знає. Ми живемо в гірській місцевості, крім цієї школи, ми взагалі не маємо куди подітися. Хіба що завести по 5 коров і щоб не померти з голоду. Та найбільше освітяни переймаються долею дітей, адже проживають тут діти із сімей, які опинилися у скрутному становищі. Серце розривається, в мене учень у 9 класі, їхав додому, мала так його сестричка проситься, що я теж хочу їхати додому з малитів. А він каже, куди хочеш їхати додому, ліпше, краще залишайся тут, що дома будеш їсти. Це ми йшли за днів із їдальні і підслухали їхню розмову. Ну я вважаю, що як, не треба такий заклад. Нині заклад на балансі Горінчівської ТГ. Вчителі вже звернулися до голови громади з проханням допомогти зберегти пансіонат. Написали і звернення в область. Надіслали відповідного листа до керівництва області, в якому описали всі проблеми, яка в нас виникла ця проблема, і надіємося на їхню підтримку і порозуміння. Можливо, необхідно якесь територіальне співробітництво, громадське обговорення, але дуже ми хочемо, бо перш за все це дитяча доля. Один із виходів зберегти пансіонат – об'єднати гімназію із однією з шкіл перших-третіх ступенів. Для того, аби створити ліцей, при якому може існувати пансіонат. Та фінансування закладу потягне чималі гроші. Утримання цього закладу є досить великим тягарем, адже з місцевого бюджету ми повинні спрямовувати більше 6 мільйонів гривень на його утримання. Це окрім освітньої субвенції. Якщо у нас буде можливість утримувати цей заклад, у нас є потреба співфінансування з інших громад, з яких виховуються в нас діти. Вихователі вірять, що все-таки з 1 вересня гімназія працюватиме у звичному режимі.